Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Нині рік, як працює програма «Доступні ліки». Вона дозволяє громадянам отримати ліки від серцево-судинних захворювань, а також діабету, бронхіальної астми безкоштовно або з доплатою. Так от, чи є гроші на доступні ліки, чи є ліки в аптеках, та чому Хмельниччина пасе задніх у реалізації програми «Доступні ліки»? Про все це і більше говоримо сьогодні у темі дня. Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тому долучайтесь до розмови телефонами, які бачите на своїх екранах. Гостя нашої студії сьогодні Ольга Трач. Доброго дня. Доброго вечора. Пані Оля, в нас головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації. І отож, перше питання. Сьогодні ми знайшли рейтинг, який склав уряд. Він проаналізував виконання програми і виділивши лідерів та аутсайдерів. Зараз я прошу показати відео, щоб ми побачили цю інформацію. Перший крок трансформації галузі охорони здоров'я в дії – програма «Доступні ліки» успішно працює уже рік. Лідери реалізації програми «Доступні ліки» – Донецька, Харківська, Львівська, Миколаївська та Вінницька області. Аутсайдери – Одеська, Волинська, Хмельницька, Київська та Івано-Франківська області. Рейтинг регіонів складений за результатами роботи програми у 2018 році. Особливо фахівці МОЗ звертали увагу на швидкість переукладання угод з аптечними закладами та відновлення роботи програми. Міністерство охорони здоров'я України, урядовий портал, 4 квітня 2018 року. Ольга, зважаючи на цю інформацію, які проблеми стали на заваді реалізації у цьому році програми «Доступні ліки»? Так, дійсно, така ситуація мала місце, але хочу зауважити, що основним таким критерієм і основним показником ефективності використання реалізації урядової програми «Доступні ліки» є показник використання коштів з державного бюджету місцевими бюджетами. При прийнятті обласного бюджету 22 грудня 2017 року рішенням сесії обласної ради були розподілені кошти з державного бюджету місцевим бюджетам на відшкодування вартості лікарських засобів для лікування окремих захворювань. Ми знаємо, що це серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма та цукровий діабет. В зв'язку з технічними причинами, що виникли в головному управлінні Державної казначейської служби України у Хмельницькій області, при відкритті рахунків по доходам фінансування зазначеної субвенції було проведено Департаментом фінансів обласної державної адміністрації 23 січня 2018 року. Тобто, стався такий технічний момент по розподіленню коштів з державного бюджету на місцеві бюджети. Тому виникла деяка затримка в цьому з приводу цього питання. Можливо, ця статистика, яку ми почули, прозвучала в вашому сюжеті раніше, була якби основана власне з цією ситуацією пов'язана. Тому що, ще раз повторюсь, основним показником ефективності програми є відсоток використання коштів від річного обсягу. Хочу зазначити, що 2017 року Хмельницькою областю було відшкодовано 96% від річної обсягу субвенції. Використане, так. А з приводу оцих договорів, які заключаються з аптеками, переукладання їх було, на сьогодні скільки аптек вже мають стосунки договірні на цей рік, так? І, можливо, їх стало більше порівняно з минулим? На сьогодні проблеми з відшкодуванням вартості лікарських засобів, тобто із з перерахуванням коштів з обласних, з державного бюджету, місцевих бюджетах і відповідно з місцевих бюджетах аптечним закладам немає. На сьогодні укладено 235 договорів з аптечними закладами, що становить 69 аптечних пунктів, що входять в структуру цих аптечних закладів. Проблем на сьогодні, ще раз повторюсь, немає. Що може свідчити, про що свідчить кількість людей, які скористалися програмою. На сьогодні, станом на 1 квітня, скористалися програмою більше 100 тисяч пацієнтів, 100 тисяч людей області. Що є досить непогано, тому що якщо порівнювати з минулим роком, з 2017 роком, то скористалася програмою близько 380 тисяч людей. Тобто на сьогодні, на квітень місяць, і враховуючи те, що програма фактично почала працювати з 23 січня, коли поступили гроші на місцеві бюджети,
то за 2 місяці понад 100 тисяч людей скористались програмою, це є досить непогано. А пані Ольга, скажіть, а все ж таки, як ви заохочуєте аптеки до співпраці? От який вплив має управління? Департамент охорони здоров'я Хмельницької області та управління охорони здоров'я у місті Хмельницькому як такого впливу на аптечні заклади немає. Тому що приймати участь в урядовій програмі «Доступні ліки» – це якби, така справа. Справа аптеки, так? Це не є структурними підрозділами департаменту чи управління. Єдиний вплив на аптечні заклади мають органи місцевої влади. І лише в тому випадку, якщо аптечні заклади орендують приміщення, які орендують приміщення чи то в лікарні, яка є власником якої є органи місцевої влади. Тобто прямий опосередкований вплив на аптечні заклади мають лише органи місцевої влади. Департамент, на жаль, на них впливу не має. Просто чим більше аптек задіяно у цій програмі, так тим більше і виконання самої програми, і тим сама сітка розгалуженіша. Чи маєте на меті все ж таки заохочувати до того, щоб там в кожній аптеці діяла ця програма? І скільки відсотків аптек області задіяно? За рекомендацією Міністерства охорони здоров'я проведена велика така організаційна робота департаменту охорони здоров'я з керівництвами центрів первинної медико-санітарної допомоги і будемо долучати до виписки та в подальшому отоварення рецептів фельдшерів. Так, якщо аптечних закладів немає в амбулаторії чи в фельдшерському пункті, чи в будь-якому населеному пункті, немає аптечного закладу, так, то для того, щоб збільшити доступність медичної допомоги пацієнтів, які проживають у сільській місцевості, будуть долучатися фельдшери. Ще раніше вони такого права не мали, тому що виписка рецептів була лише таким обов'язком лікаря. Тому уряд, Міністерство охорони здоров'я зважив всі моменти і дозволили нам долучати до цього лікарів. Але лише хочу наголосити, що це можливий такий варіант лише у тому разі, якщо це є продовження лікування, якщо попереднє лікування було призначене лікарем і воно не змінюється. Тобто продовження. Продовження лікування для хронічних хворих, так. Я зрозуміла. А які вимоги зараз до аптек учасниць програми? Єдиною, основною вимогою до аптек учасниць програми, які приймають участь у урядовій програмі «Доступні ліки», є наявність, забезпечення повного асортименту лікарських засобів. У аптечному закладі обов'язково має бути наліпка в зоровій доступності для будь-якого пацієнта, приймає участь у програмі. Так? Далі, в аптечній закладі також має бути, знову ж таки, в зоровій доступності перелік лікарських засобів, які входять до реєстру лікарських засобів за урядовою програмою. І обов'язковий наявний повний асортимент. І обов'язково, щоб були наявні ті ліки, за якими здійснюється повне відшкодування їх вартості. Тобто, які ліки закуповувати, вирішує, в принципі, аптека? Це вирішує власник, вирішує аптека. Також вимогою є, як взагалі здійснюється відшкодування. Відшкодування здійснюється на основі подання звітів, які аптека двічі на місяць подає центру первинної медико-санітарної допомоги. І вони вже відповідно до цих звітів, вони вже бачать, яка була кількість рецептів виписана, по яких лікарських засобах і яка сума була відшкодована. І вони вже потім перераховують гроші аптечним закладам. А все ж таки, на початку року був відчутний дефіцит ліків. Тобто був момент, коли деяких ліків не було в аптеках. Зараз ця ситуація є, і чому так сталося? Через які причини може не бути тих або інших ліків? Наскільки мені відомо, наразі такого гострого дефіциту лікарських засобів в аптечній мережі немає. Звичайно, бувають поодинокі випадки, але це не є системою. І якщо немає якогось певного лікарського засобу, його ж можна замінити на якийсь інший. Тобто рецепт виписується лікарем на діючу речовину, а виробників може бути багато, і його можна замінити. Можна зачекати, можна замовити, дізнатися у фармацевта, коли з'явиться цей той чи інший препарат. Наразі дефіциту немає. Чому він був на початку року, мені важко сказати.
Це може бути через оцей момент, що все ж таки бюджет був один, почекали прийняття другого, відшкодування? Можливо, вони чекали, коли все ж таки поступлять кошти з місцевих бюджетів, і місцеві бюджети зможуть їх перераховувати аптекам, і за цей час вони збирали повний асортимент тоді лікарських засобів. Тому, можливо, в цей період і не було повного асортименту. Наразі такої проблеми, ще раз повторюсь, немає. Але все ж таки, ось ви казали, що якщо немає, до прикладу, ліків потрібних, так, у аптечному пункті, то треба там зачекати чи піти в інший аптечний пункт. Але якщо це десь в сільській місцевості, да, де одна аптека або взагалі, що тоді робити? Можна якось поскаржитись там, до прикладу, на аптеку, що от в даній аптекі протягом такого-такого терміну немає потрібних ліків? Я думаю, що скаржитися не потрібно, тому що завжди є вихід з будь-якої ситуації. Немає такого, ви розумієте, що той реєстр лікарських засобів, які приймають участь у урядовій програмі «Доступні ліки», він якби є досить великий, і якщо немає одного лікарського засобу, його завжди можна замінити на інший лікарський засіб. Тут справа в тому, що виписується, ще раз повторюсь, на діючу речовину. Замініть її, якщо немає того лікарського засобу, який хоче отримати пацієнт, його ж можна завжди замінити на інший. Нехай це може бути із доплатою від пацієнта, або може бути по повному відшкодуванню. Тобто завжди якісь є виходи з ситуації. А скажіть, ще все ж таки, скільки коштів було у цьому році вже відшкодовано аптечним пунктом? Річний обсяг коштів, субвенція, яку ми отримали з державного бюджету на місцеві бюджети, на рік складає 33 мільйони 121 тисяча 600 гривень. Станом на 1 квітня вже відшкодовано 6 мільйонів 700 тисяч гривень, що складає 20% від річного обсягу, від річної суми. А відшкодовують як там? Раз в квартал, раз в місяць? Бо сьогодні на тому ж урядовому порталі читала, що зміниться система саме відшкодування, що працює департамент управління міністерства над тим, щоб оці кошти вони максимально швидко потрапляли. Це так? Кошти відшкодовуються щомісячно. І департамент проводить постійно, моніторить цю роботу щодо реалізації урядової програми. Тому ми збираємо інформацію оперативну з території всіх закладів щотижня, а також щомісячно, і щомісячно ми звітуємо в МОЗ. Аптечні заклади приносять у центри первинної медико-санітарної допомоги звітність свою два рази на місяць. Тобто це є прописано в міністерських наказах, і звітність вони приносять свою два рази на місяць, але відшкодування коштів відбувається раз в місяць, тобто в кінці місяця. Відшкодування коштів вони перераховують до 5 числа наступного місяця за звітним, тобто раз в місяць. І зараз проблем з цим, в принципі, не виникає? Зараз, наразі, немає. Були затримки, ще раз, були в січні, але зараз немає, все працює, все добре. Сама програма була розширена на початку року, так? Сам перелік ліків доступних. Скажіть, будь ласка, як же ж вона змінилась і чи планується цей перелік до кінця року розширити ще? 5 лютого наказом Міністерства охорони здоров'я номер 177 був збільшений реєстр лікарських засобів. Таким чином, на сьогодні до реєстру входить 239 лікарських засобів, що приймають участь у урядовій програмі для лікування серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми та цукрового діабету. Значить, ці 239 лікарських засобів – їхніми виробниками 48 виробників, з них 18 українських виробників та 30 іноземних. Також що змінилося? Те, що додали два нових лікарських засоби. Тобто не лікарських засобів, а лікарських засобів з міжнародною непатентованою назвою для лікування серцево-судинних захворювань – це лозартан та глібенкломід для лікування цукрового діабету другого типу. Тобто реєстр збільшився на два лікарських засоби, на дві міжнародних непатентованих назви.
Трошки, бачите, трошки мовою говорити. Так, це ну трішки складно, можливо, якби і для глядачів. Але ну я хочу ну дещо такі внести ясності, да, про те, що я говорю. Міжнародно непатентована назва, або це ну кажуть, діюча речовина. Це основа лікарського засобу. А виробників може бути декілька. І діюча речовина одна. А виробників, от як я зазначала вище, да, в цьому реєстрі 18 це українських і 30 іноземного виробництва. Щоб розуміли просто, що таке міжнародно непатентована назва. То ви простіше говорити зразу, діюча речовина. Так, діюча речовина. Розумієте. За якими критеріями розширюють оцей список? Список розширюється, як і раніше він формувався, той список, на початку дії урядової програми, це ще було в минулому році, як ми пам'ятаємо, з 1 квітня. Сьогодні можна сказати, що, власне, день народження, такий річниця урядової програми. Він формувався, як і тоді, і знову ж таки поновлюється, лише базуючись на думці експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я. До кінця року все ж таки планується додати до списку цих препаратів, які беруть участь у програмі «Доступні ліки» ще чи ні? В кінці 2017 року була інформація в засобах масової інформації і на сайті Міністерства охорони здоров'я про те, що в 2018 році планується додати, розширити ряд нозології. Тобто, якщо зараз ми лікуємо серцево-судинні захворювання, цукровий діабет другого типу та бронхіальну астму, то в 2018 році Міністерство охорони здоров'я планували додати ще лікування депресивних розладів, хвороби шлунково-кишкового тракту та анемію вагітних. Але поки що такої уточнюючої інформації, що якби і на якихось наказів Міністерства охорони здоров'я, що вони будуть додавлені, поки що немає. Хоча розмови про це велися, і ми бачили, це була інформація на сайті Міністерства охорони здоров'я, але наразі поки що лише 30 нозології такі продовжуємо лікувати. Яких нововведень чекати нам від доступних ліків в цьому році? Будемо очікувати, що збільшується реєстр нозології, що буде не лише три, як я вже повторююся, знову ж таки. І відповідно буде збільшений реєстр, сам реєстр лікарських засобів, які будуть брати участь у програмі. Тобто чекаємо збільшення реєстру лікарських засобів і розширення нозології, які ми будемо лікувати цими лікарськими засобами. А коли це має статись, там, другий, третій квартал, чи поки що інформації немає? Поки що інформації немає. А от Міністерство охорони здоров'я в рамках програми «Доступні ліки» ще планувало запровадити таку послугу, як електронний рецепт. Чи з'явиться вона в нашому місті, в нашій області? Ну, наразі перед медиками області і взагалі України стоїть першочергове завдання – це впровадження реформи в галузі охорони здоров'я, власне, на первинній ланці. Так? Першочерговим завданням є підписання, є реєстрація закладу, реєстрація лікарів в електронній системі охорони здоров'я, тобто підключення до системи e-health. Є укладання декларацій з пацієнтами, так? Що ми говорили що раніше з вами, що пацієнти обирають свого лікаря. Тому першочерговим завданням є це. Звісно, електронні рецепти будуть, але ви ж розумієте, що все має впроваджуватися поетапно. Пані Ольго, я вас переб'ю. У нас на зв'язку є глядач, давайте послухаємо його питання і продовжимо. Добрий вечір, ми вас чуємо. Добрий вечір. Я хочу звернутися до пані Ольги. Пані Ольго, я гіпертонік зі стажем. Мені 63 роки, 30 років, я скільки. Ви розказуєте, що непогано. Я приймаю 5 препаратів. З них на один корвазан мені виписують рецепт і то із доплатою. Так що це не спасає. Ваше питання? Ми зрозуміли. Дякуємо тоді глядачу, що дозвонився. От все ж таки, якщо стати на позицію нашого глядача, коли ліків багато, і от зі списка доступних ліків є лише один, і той з доплатою, чи буде якось переглядатись? Чи це від лікаря залежить, можливо? Ну, ви розумієте, що з 239 лікарських засобів, які входять в реєстр,
47 є 100% доплатою від держави. Тобто за 47 лікарських засобів з 239 пацієнти платить абсолютно нічого. Я не знаю, що був за такий випадок. Бачите, від мене до кінця він не договорив свою думку, наш глядач, що дзвонив. Не знаю. Завжди якісь є альтернативи, якісь є виходи із ситуації. Можна поміняти лікарські засоби, це не є проблемою. 47 з 239 є безкоштовні. А оця доплата, ви колись аналізували, скільки вона? Вона є різна, там є 50%, є 30%, ну 60%. Я вас зрозуміла. Отож, про електронний квиток, коли він буде все-таки угу. нормальний? Отож, повертаємося до нашого питання. Все буде поетапно. І взагалі, знаєте, якби взагалі вся система, весь документообіг медичний буде електронним. Сказати точно, коли це буде, не можу сказати. Поки що працюємо над підписаннями декларацій, над реєстрацією в електронній системі охорони здоров'я. Працюємо над цим. Все буде поетапно, але буде. Я думаю, що до кінця року ми взагалі прийдемо такий новий рівень медицини. А чи можна отримати доступні ліки взагалі без рецепту? Ні. Взагалі без рецепту. Значить, справа в тому, що якщо пацієнт хоче, щоб йому допомогла держава, щоб він отримав знижки на доступні ліки, щоб якийсь відсоток, щоб він отримав або взагалі безкоштовний лікарський засіб, або з якоюсь там мінімальною доплатою, там, чи з більшою доплатою, то в такому разі повинен бути обов'язково, має бути наявність рецепту. Має бути наявність рецепту з червоним штампом, що підлягає відшкодуванню. Якщо пацієнт хоче таке отримати оці рецепти по програмі «Доступні ліки», то зі знижкою, ще раз повторююся, то обов'язково має бути рецепт. Якщо рецепту немає, то тоді не буде і знижки. Він може купити, звісно, всі лікарські засоби для лікування гіпертонічної, наприклад, хвороби. Вони є безрецептурними, він може їх отримати без проблем. Але знижки від держави, якби відшкодування, вже не буде. Ще раз скажіть нашим глядачам, все ж таки, де отримати потрібний рецепт, щоб отримати ліки доступно, а ось до кого потрібно звернутися і як всю процедуру? Угу. Отримати рецепт на лікарський засіб, який приймає участь у програмі «Доступні ліки», можна у свого лікаря. Це виписує до виписки рецептів. Взагалі в Хмельницькій області залучено 807 лікарів, які долучені до виписки рецептів. Це сімейні. Тобто ще кожний лікар має можливість, а деякі лікарі не мають можливості виписати їх? Ми говоримо, чи всі лікарі, в принципі, мають? Всі лікарі, ми говоримо зараз про сімейних лікарів. Цифру виділили, то мені цікаво, чи є лікарі, які не можуть виписати? Постійно ведемо реєстр, скільки відшкодовано, скільки виписано рецептів. Тому я знаю, просто цю цифру точно її знаю, тому я так і вам її сказала. Виписка рецептів проводиться лікарями первинної ланки. Лікарі первинної ланки, первинної медичної допомоги, що можна так називати, це сімейні лікарі, лікарі-терапевти та лікарі-педіатри. Звісно, що лікарі-педіатри, якби цим до виписки для лікування гіпертонічної хвороби, вони якби не долучені відповідно. Тому виписати ці рецепти можуть або сімейний лікар, або терапевт. Добре, у нас на зв'язку є ще один глядач, давайте послухаємо його питання. Добрий вечір, ми вас чуємо. Алло. Алло, задавайте ваше питання. Добрий вечір, я Леонід Хмельницький. Я хочу знати, чому не виписують рецептів на ліки? А на які саме? Ну ті, що положено мені, допустим, я за цих пів получав, час закінчився і... Рецепти не дають, тому що сказали, що вибрали ліміт грошей. Ми почули ваше питання, дякую, пані Ольга. Вже закінчився дзвінок, так? Так. Тут було важливим було те, що знати, з якого, звідки саме. Він сказав Хмельницького, так, наш слухач. Тут є декілька моментів, тому що я думаю, що тут трошки інша ситуація. Якщо сказати, що це інвалід, так, наскільки я почула? Я не зрозуміла, якщо чесно. Не почули. Ну, а які ситуації бувають? Давайте і ті розглянемо. Угу. Значить,
Кошти, як ми зазначалися вже вище, на реалізацію програми «Доступні ліки» є. Вони є і вони використовуються. Можливо, слухач, ну, шкода, що закінчився, що він положив слухавку, можливо, слухач є інвалідом, там першої чи другої групи. Тому ці інваліди йдуть по іншій постанові Кабінету міністрів. І в них йде знижка просто на лікарські засоби 50%. Тому я знаю, що заклади міста Хмельницького отримують річну суму, якби сума на такі видатки, да, на пільгове забезпечення тих самих інвалідів, і вони цю суму розподіляють на кожен місяць. Можливо, дійсно така була ситуація, що протягом цього місяця вже не, ну, наприклад, там в березні, да, ми зараз, у нас квітень, в березні. Тобто може бути така ситуація, що можна бути, ну тому нехай звернеться в квітні йому обов'язково випишуть. Угу. А якщо це все ж таки категорії доступні ліки? Не може такого бути? Не може такого бути. Ну, а все ж таки, от якщо в людини є скарга, або людина хоче, ну, от стався такий момент, ну, ж не всі аптеки ви ж там кожен день перевіряєте, то все ж таки, куди він може звернутися? Може, нехай звертається в департамент охорони здоров'я. На гарячу лінію МОЗу будемо розбиратися вже в окремих випадках. Це ж розумієте, ну це людський фактор. Можливо, і бувають такі якісь окремі випадки, що десь не було чи лікарського засобу, чи не знайшли спільну мову з пацієнтом, з фармацевтом, нам не могли якось вияснити, що ні, можуть бути. Ну це життя, але це окремі випадки, і тут же потрібно розбиратися більш детально, більш предметно. Пані Ольго, у нас на зв'язку ще один глядач. Давайте почуємо і вас. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Мені здається, пані лукавить. Справа в тому, що пройшлий місяць от я отримав ліки в лікарні УВС. Їм не які дали лікарні? Рецепти. В якій лікарні, перепрошую? Не дали рецепти на ці, на ліки. Друг, вони послали, ідіть, кажуть, де ваш участок, де ви живете. До лікаря, який, ну, сімейний буде ваш. Сімейного лікаря СМС-ка. Припинити видачу ліків. Прислали їм, щоб вони не дали. Вже за прошлий місяць ми не отримали ліки. От попередній теж саме казав. А ви кажете, що все нормально, все дають. Дякую, ми почули. А лікарі кажуть, що не профінансували. Пані Оля. Угу. Я хочу прокоментувати дзвіночок, так, на рахунок того, що не виписали рецепти в поліклініці МВС. Поліклініка МВС не є підпорядкуванні за Міністерства охорони здоров'я. Тому але ж сімейний лікар також? Тобто інша ситуація. Сімейним лікарям, якщо сказали, що я не просто не розумію, це керівництвом було їм повідомлено, щоб вони не виписували лікарські засоби. Можливо, там була така якась окрема ситуація, що можливо, було таке, що вони залізли в борги перед аптеками, і ще ми знаємо, що ми говорили з вами вже раніше, так, що щомісячно повертають кошти місцеві бюджети, щомісяця перераховують кошти аптечним закладам. Можливо, пацієнт звернувся саме в такий момент, коли ще кошти не повернули, і аптека залізла в борги, тому вони не захотіли відпускати той препарат. Але все ж таки аптека має право навіть на рецепт відмовити, виходить? Людині. Якщо в людини виписаний рецепт на доступні ліки, вона може відмовити? Це на розсуд аптеки, я вам так скажу. Це йде на розсуд аптеки, впливу на аптеки з цього приводу ми не маємо. Якщо дійсно таке було, що їм ще не встигли повернути кошти, місцеві бюджети, розпорядники коштів аптечним закладам, можливо, вони на підставі цього і не хотіли відпускати. Але ця ситуація коригується, кошти повернули, ну приходьте знову тоді. Але все ж таки, якщо раніше. Нагальна потреба у ліках. Добре, дякую, пані Ольго, за те, що завітали сьогодні до нас. Нашим глядачам дякуємо за увагу, за дзвінки у студію. А на сьогодні це все. Вже завтра о 19:20 ми зустрінемося у цій студії у темі дня. До наступної зустрічі.